Понад 300 електронних адрес наркомагазинів заблоковано поліцією за допомогою чат-боту «Стопнаркотик». Про це повідомили в МВС під час презентації роботи цього додатку. Його розробили у Харківському університеті внутрішніх справ. Чат-бот – це програма, яка дозволяє правоохоронцям систематизувати наркоадреси і блокувати їх. Діє чат-бот «Стопнаркотик» через месенджер Telegram. Допомогти поліції блокувати наркоадреси можуть усі бажаючі користувачі. Для цього потрібно завантажити додаток на свій смартфон. На даний час інтернет-мережу використовують як платформу для розповсюдження наркотиків. У зв'язку з цим факультетом кіберполіції Харківського національного університету внутрішніх справ створено безкоштовний чат-бот «Стоп наркотик мрія» для блокування телеграм-каналів, через які здійснюється продаж наркотичних засобів. Зараз, коли нас вже 18,5 тисяч і користувачів, які щоденно нам допомагають блокувати, набагато більше, то на блокування одної адреси входить година, 3 години. І з такою швидкістю ми дуже швидко будемо блокувати наркоадреси